Греція виставила на продаж один зі своїх островів – Спалатронісі, площею понад 10 гектарів, розташований біля півострова Халкідіки, і є повністю безлюдним. Стартова ціна – 10 мільйонів євро. Це вже не перший острів в Егейському морі, який можна купити. Кілька місяців тому емір Катару придбав одразу 6 грецьких островів за 8,5 мільйонів євро. А у травні донька російського мільярдера Дмитра Риболовлєва Катерина купила славнозвісний Скорпіос. На ньому 50 років тому Онасіс одружився із Жаклін Кеннеді. Оборудка обійшлась росіянам у 100 мільйонів євро. Останнім часом греки дедалі частіше продають власні землі через фінансову кризу.